Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 28 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 125 510 осіб ліквідовано. Танків – 3189, бойових броньованих машин – 6344, артилерійських систем – 2188, РСЗВ – 453. Засоби ППО – 221, літаків – 293, гелікоптерів – 284, автомобільної техніки та автоцистерн – 5027, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1947, крилаті ракети – 796, спеціальна техніка – 199. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!